Ми в цьому році, знаєш, Айдар, я тобі скажу, ми в цьому році святкували 150 років там народження Агатангела Кримського. І ми робили там в нашому, бо я працюю ще в музеї книги та друкарства України в Лаврі. І ми робили, знаєш, такий, конференцію з усього світу, присвячено Агатангелу Кримському, найбільшому орієнталісту, взагалі, там, дивовижному. Ну, он языков, сколько мов он знал, там, я не знаю, просто більше это страшно представить. Так, більше 60, він там каже. Значить, і, мабуть, найбільший тюрколог, взагалі, і який орієнталіст, і перекладач фантастичний там з перської, з арабської, і творець там, власне, історії кримськотатарської літератури, там і багато що він зробив. І от, знаєш, просто я можу похвалитися, що я з дитинства знаю його твори на пам'ять, відповідно, які батько мені цитував. От знаєш, Омара Хайяма, наприклад, часто цитують російською мовою. Омара Хайяма цитує там, значить, «Вино и мира крови, мир наш кровопийца, так как же нам не пить кров кровного врага». А я з дитинства, знаєш, там крапелина тихо плакалась на розлуку з морем, море щиро посміялося над дитячим горем. Все до мене знов вертаються всі потоки і ріки, ти на мить лиш розлучаєшся, вернешся навіки. Тобто і мені батько це цитував, ці речі. І коли ми робили виставку в музеї книги та друкарства, і вона зараз ще і присвячена Агатангелу Кримському, вона є, то я просто порадів, що я можу цей досвід, поділитися оцим досвідом нормальної сім'ї, інтелігентної української, в якій поруч з тим, що мене навчили своєї культури, любити свою культуру, мені відкрили через таку постать Агатангела Кримського, через мітологію таку, що він закоханий був в Лесю Українку, там безнадійно, або щось таке. Мені відкрили великий світ, оцей східний світ, і конкретно кримсько-татарську літературу.